В літню спеку тільки пломбір мене охолоджує. А гормону радості більше у шоколаді. Ну, з ким пломбір головний? Шоколад лише тюнінг. Шоколад завжди зверху. А хто зверху, той головний. Пломбір головний. Шоколад. Пломбір. Як ти гадаєш, вони вважають, що ми білі конячки у чорну смужку або чорні у білу? Незалежно від ваших вподобань, ми вкриваємо найсмачніший пломбір найсмачнішою шоколадною глазурю. Морозиво Лімо. Смакота в смакоті.